Кадрові зміни. Кого обрали заступником голови Закарпатської облради? Студенти без альма-матер. У ЖНУ працюватиме дистанційно до кінця року. Місцевий головний біль. Жителі села Червеньово на Мукачівщині б'ють на сполох через бездоріжжя. Пряники Дубівської ОТГ. Крафтові вироби створює майстриня на Тячівщині. Мої вітання, час ділитися головними подіями четверга у студії Катерина Можаєва і далі про найважливіше. За минулу добу в Україні зафіксували більше 13,5 тисяч нових підтверджених випадків коронавірусу. Госпіталізували 3 тисячі осіб, померли від підступної недуги 525 українців. Одужало більше 23,5 тисяч осіб. Щодо Закарпаття. Тут минулої доби майже пів тисячі нових випадків захворювання ковідом. Серед них занедужали 52 дитини. Четверо хворих померли. Більше 400 закарпатців одужали. У Мукачеві зросла кількість летальних випадків серед пацієнтів із коронавірусом. Станом на ранок 1 грудня у них перебувало 98 хворих. За останні два тижні від коронавірусу померло більше 30 пацієнтів. Щодня в середньому 2-3 летальні випадки. Ситуація залишається напруженою, наголосив директор лікарні Святого Мартина Євген Мешко. У зв'язку із значним збільшенням кількості хворих були розгорнуті додаткові лікарні, додаткові ліжка у інших лікарнях, тобто були задіяні заклади другої хвилі. І відповідно до нас перестали привозити пацієнтів із Соляви, з Іршави, з Берегова, тобто з сусідніх районів. Кадрові рішення і напружена епідситуація. В Ужгороді відбулося друге засідання четвертої сесії Закарпатської обласної ради. На порядку денному понад 40 питань. 55 обласних обранців заслухали звіт директора департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Анатолія Пшеничного і обрали ще одного заступника голови Закарпатської облради. Про засідання у деталях Марія Кочмар. Заслухали звіт та обрали ще одного заступника. 55 обласних обранців зібралися у сесійному залі Закарпатської обласної державної адміністрації. Розпочали роботу сесії зі звіту директора департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Анатолія Пшеничного, який повідомив про те, що край наближається до червоної зони. Попри те, що Україна виходить із червоної рівня епіднебезпеки, ми, на жаль, повільно, але впевнено, за індикативними показниками підемо в червону зону. Бачимо, що найбільше захворювання традиційно це Ужгород, Ужгородський район, Перечин, Березнянський район і місто Мукачево. Станом на 30.11 захворіло поверх 80 тисяч людей. На жаль, понад 2 тисячі наших закарпатців не подолали цю недугу. Виконуючи обов'язки голови Закарпатської обласної державної адміністрації Петро Добромільський повідомив про те, що вчора була нарада з міністром охорони здоров'я України Віктором Ляшко, на якій обговорили способи запобігання нового мутованого вірусу Омікрон, який можуть на Закарпаття завести заробітчани. Нам додатково міністр допоможе, щоб ми отримали на лікування різні препарати, ремдесивір і все остальне. Нам дадуть додатково тести для того, щоб ми не мали перебої, тому що зараз запас тестів близько до 10 днів у нас є, але маємо стрімке збільшення і готуємося до того, що наші громадяни будуть повертатися в область. Найближчими днями, можливо, в області відвідують і міністр, і керівник митниці України, і керівник програм служби України, щоб нас підтримали, щоб ми чітко могли проконтролювати всіх людей, які заїжджають в область, щоб ми не мали цього нового віруса. Також 38 обласних обранців збільшили штат апарату облради на 10 осіб. На посаду заступника голови Закарпатської облради запропонували кандидатуру Андріани Сушко. Фракції «Слуга народу за майбутнє» та КМКС відмовились брати участь у голосуванні. Так, закривши чергову сесію, на вимогу 33 обласних обранців голова Закарпатської обласної ради скликав позачергову. У залі зареєструвався 41 депутат. На порядку денному 5 питань, серед яких обрання заступника голови Закарпатської облради. Депутати шляхом таємного голосування таки обрали Андріану Сушко. Всього в голосуванні взяли 35 депутатів, кількість бюлетенів визнаних недійсними – 0, кількість бюлетенів, які не використані – 29. Результати голосування – за 35, проти – 0. Вирішили затвердити. Велике спасибі тим фракціям, депутатам, які висунули мене на цю почесну посаду. Думаю, що виправдаю ваші сподівання і
Ми разом гарно спрацюємося. Всі ті делеговані повноваження, які згідно розпорядження покладе на мене голова, я буду виконувати сумлінно. Дякую всім. На цю посаду було обрано вже на позачерговій сесії, тому що якимось чином депутати на черговій сесії не готові були. Далі дали мені пропозицію 34 депутата зробити позачергову сесію. Для того, щоб не було ніяких криз і не було різних слідуючих засідань завтра, післязавтра, я зразу написав розпорядження на вимогу більшості практично, тому що це більшість. Ми провели сесію, але з умовою доключили туди бюджет і ті технічні питання про передачу майна і так далі, щоб не тормозити якісь процеси, пов'язані з освоєнням бюджетних коштів, з ковідом. Ті питання, які обласні обранці не розглянули на черговій сесії Закарпатської обласної ради, перенесли на наступне пленарне засідання. Сьогодні відбулася досить напружена і досить цікава сесія Закарпатської обласної ради. Серед інших питань основним було це питання внесення змін до бюджету Закарпатської області. Це дійсно таке нагальне питання, яке потребувало швидкого реагування. Депутати прийняли рішення і створили управління аудиту. Будуть підібрані на це управління професіонали і Закарпатська обласна рада буде чітко слідкувати за тим, як і куди використовуються кошти. Підроблений ковід-сертифікат виявили у прикордонника на Черкащині. Зловмисники пропонували широкий спектр послуг для українців та іноземців. Для безперешкодного перетину кордону виготовляли й довідки про негативні результати ПЛР-тестів та міжнародні сертифікати про вакцинацію від ковід-19. Іноземцям пропонували ще й повний пакет підроблених документів для виїзду та працевлаштування у країнах ЄС. Триває слідство для притягнення до відповідальності всіх причетних до схеми осіб. Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний 22-й рік. У цілому за нього проголосували 268 народних депутатів. Як зазначив міністр фінансів Сергій Марченко, пріоритети бюджету наступні: зростання зарплат медиків, забезпечення житлом ветеранів АТО, зростання стипендій студентам, збільшення видатків на інклюзивну освіту та безбар'єрність, продовження цифровізації та підготовка до перепису населення, а також забезпечення потреб сектору оборони. Важкі травми стали результатом побутового конфлікту на Ужгородщині. 24-річна жителька села Холмець ледь не вбила свого співмешканця, 34-річного місцевого. Під час сварки жінка схопила ножа і вдарила ним чоловіка, поранивши його в шию. Потерпілого доставили до реанімаційного відділення закладу. Дівчину поліцейські затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне їй загрожує до 15 років позбавлення волі. Біля Рахова затримали дві автівки з нелегалами, якими керували українці. Як пише прес-служба Мукачівського прикордонного загону, автівки Hyundai Sonata та Kia, в яких їхали іноземці, правоохоронці зупинили на околиці Рахова. Жодних документів нелегали при собі не мали. Один із чоловіків назвався громадянином Бангладешу, ще двоє – громадянами Індії. Решта повідомили, що є громадянами Пакистану. Наразі цю інформацію перевіряють. Водіями зупинених транспортних засобів були 29-річний чоловік і 35-річна жінка, обоє громадяни України. Якщо причетність наших співвітчизників до злочину буде доведено в суді, то їм загрожуватиме покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Дистанційка до кінця року. Студенти у ЖНУ цьогоріч вже не відвідуватимуть заняття в аудиторіях. За останні два роки дистанційне навчання в умовах пандемії для них стало звичним явищем. Кажуть, навчання не таке ефективне, зате тепер часу для заробітку більше. Адже можна при бажанні вдало поєднати роботу і універ. Як ставляться до дистанційки викладачі, з'ясовували мої колеги. Дистанційне навчання в УЖНУ до 31 грудня, а значить у стіни рідної альма-матер студенти цьогоріч вже не повернуться. Таке рішення прийняли у Міністерстві освіти і науки України. Для викладачів і молоді дистанційка вже стала звичним явищем. Однак перші незадоволені якістю навчання, а інші, крім цього, ще й відсутністю цікавих і справжніх студентських буднів. Я хочу працювати зі студентами. Це однозначно є не один такий. Викладачі 100% вакциновані. Так? Тобто таких перешкод, які раніше існували, щодо цього немає жодних. Так?
Але є загальна ситуація в країні, є загальна ситуація в регіоні, так, і от те, що ми маємо захворюваність на ковід. І ну, є відповідне рішення міністерства, є відповідне рішення Національного університету. Як можна навчити людину там знімати дистанційно? Так? Як можна користуватися технікою дистанційно? Не можна навчитися цьому. Як можна лікаря навчити дистанційно? Ніяк не можна навчити. Те саме студент. Студент має своїми руками все спробувати, так, не дистанційно. Це може бути там частина дистанційно, якісь там теоретичні основи. Але практика має бути безпосередньо вже в університеті. Студенти мають торкатися техніки. Да? Якщо ми говоримо про медиків, те саме. Ну, тобто всі мають своїми руками спробувати, як це працює насправді. Студенти кажуть, ефективність дистанційного навчання кульгає. Однак для більшості це можливість поєднати приємне з корисним. Тобто роботу і універ. Тим самим підзаробити трохи грошей. Так як я студентка стоматологічного факультету, то для мене дистанційно зіграло не на мою користь, тому що для нас дуже важлива практика, як для медиків, і нам важливо бачити пацієнта, працювати з пацієнтом, тому що краще раз побачити, аніж 10 разів прочитати. І для мене особисто це зіграло не в найкращу сторону, тому що те, що ми проводимо онлайн, ми чисто читаємо теорію, але нічого не бачимо, тому що викладач не може показувати нам через камеру там пацієнта, і це дуже погано. Ми виходимо на зв'язок Google Meet, ми спілкуємося, обговорюємо теми. Викладачі стараються підготувати для нас якісь презентації, щоб показати це в наглядному прикладі, але дуже хочеться повернутися до нормального очного навчання. Ну, дистанційка впливає на студентів трохи негативно, але й трохи позитивно, тому що як студенти, то всі хочуть віддихнути трохи. Але ну, дистанційку погано зловживати. Вона була спочатку 2 тижні, ми потім ще раз вийшли. То думаю, що вже буде все стандартно, а потім то продовжилося. Чуть-чуть менший тиск на студентів під час дистанційки, але все одно потрібно працювати. Не та атмосфера праці, тому що ти сидиш вже сам у тому, немає ніякої комунікації такої вживу із одногрупниками, з викладачем. А я думаю, якщо людина хоче вчитися, то вона буде вчитися, навіть якщо дистанційно навчання. А для декого це добре, має можливість піти десь на роботу, а для декого не дуже, адже є такі студенти, які платять за навчання, і вони відповідно хочуть навчатися і здобувати знання. Для декого це плюс, для декого не дуже. Тому це по-різному. Звісно, нам веселіше разом виконувати завдання, але навіть ми в Міті можемо зустрітися і в Міті обсудити якісь завдання, наприклад, якщо ми щось не розуміємо. То, я думаю, ефективність не дуже змінилася. Наразі заборонені масові заходи, перебування в усіх адміністративних, житлових приміщеннях і на території УЖНУ без засобів індивідуального захисту. Крім того, не працюють і суб'єкти господарювання, які орендують приміщення вишу та приймають відвідувачів. 50 кілограмів бурштину під умивальником. Така знахідка чекала на закарпатських митників у міжнародному потязі «Київ-Відень». За словами інспекторів, сонячне каміння знаходилося під умивальником у 88 поліетиленових сейф-пакетах білого кольору. Один із пасажирів, громадянин України, визнав знайдене своєю власністю. Працівники митниці направили відповідне повідомлення у правоохоронні органи. Розбите дорожнє покриття, пересуватися яким вже стало неможливим. Місцеві села Червеньово на Мукачівщині звернулися до нашої редакції з болючою проблемою. В їх селі в прямому сенсі відсутнє дорожнє покриття. А під час опадів, кажуть, пересуватися потрібно хіба що на човні, адже всі вулиці практично плавають. Інна Ребриш побувала у гарячій дорожній точці. Видите ремонт у ваші? Усе обіцяють. Майже 2000 місцевих жителів у Червеньові на Мукачівщині щодня доводиться проходити справжнє випробування. А все через тотальне безпуття чи не у всьому населеному пункті. Люди нарікають не те, що проїхати на автомобілі, а пройти пішки для них складає труднощів. Не автошлях, а напрямок, домогтися ремонту якого місцеві вже десятиліттями не в змозі. І попри численні прохання та звернення, тут відновили частину дороги лише в кілька метрів. Вона веде до місцевого храму. Всяка кардебалет це є, і чим далі кожен рік у нас хуже. Не таке, що їду машину, та треба міста раз побзирати, як обійти. А кить вода, та й не видко, де йдеш, бо можеш черкнути. Яркі, все переповні, води багато. Весь час щось попадає під колеса, теж, ну, постійно якийсь стук чую, а так, ну, погана дорога. Та й діти ходять, рахуйте, додому, поки в нас в
взагалі вулицю так залі, що потім ми, як нам треба човни, та й перепливати хіба лише так. Та дітей переношу інколи. Там навіть пазик, маршрутка не може проїхати. Він стає, пропускає зустрічний транспорт, і от таким чином діти отак у пазику всі, і ранком темно. Після обіду, коли забираємо з групи продовження дня, знову темно. І як у темноті освітлення ніякого, як там, так тут, і як пройти нам із дітьми. Через ями по коліно пересуватися тут стає дедалі важче. Не кажучи вже про дорожнє жахіття під час дощів та злив, тоді вулиці перетворюються на справжню річку. Поза як воді просто нікуди дітися. Трошки був мороз, трошки воду якби стягло, да? А от ті дні, що падав дощ, там діти просто нереально, щоб діти пішли самі в школу, щоб відправити. Наприклад, я ходжу на роботу, і більшість таких мам, да, які мають діти, йдуть рано на роботу, діти мусять звати чоботи або що, або когось просити, щоб перевозити дітей через от ту воду. Бо навіть боком не можна пройти. Голова Великолучківської громади Василь Коштура каже, ремонту автошляхів у населених пунктах, які ввійшли до цієї ОТГ, а їх разом з адміністративним центром аж 17, роками ніхто не здійснював. Частина дороги перебуває на балансі місцевої служби автодоріг Закарпаття. Інша відноситься до комунальної власності. Відтак, у декількох сільських радах кілька років тому розробляли проектно-кошторисну документацію. Втім, реалізувати ці проекти так і не змогли. І нині ця дорожня проблема лягла на плечі Великолучківської громади. У нас є от проект на ремонт вулиці Червіньово, вулиці у селі Червіньово без назви. Там, на превелику жаль, жодна з вулиць не має назви. Це теж до цього, мабуть, треба буде повертатися, треба буде дати найменування вулицям. І в нас є проєктна документація ще за 17-й рік з експертизою на проведення ремонту, капітального ремонту вулиці без назви в селі Червіньово, яка є у власності нашої громади. Ми зараз на перший квартал 22-го року плануємо кошти виділити, бо це проєкти вже застарілі, і експертиза застаріла, вони, на жаль, не реалізовані, хоча були зроблені в 17-му році. Окрім цього, у сільській раді надсилають численні звернення до балансу утримувача іншої частини автошляхів, служби місцевих автодоріг Закарпаття, аби ті відремонтували свої ділянки. Обіцяють нам, що на 22-й рік будуть, по крайній мірі, на Кальницький напрямок і на Червіньово-Великі Лучки-Гать виділяться якісь кошти. Ну, а ми вже у свою чергу будемо робити то, що ми можемо в плані своїх фінансових можливостей, і то, що нам дозволяє чинне законодавство вулиці комунальної власності. Домашня майстерня пряників з душею. На Тячівщині Ярослава Горничар створила понад 1000 унікальних смачних медівників, серед яких і той, що війшов до кошика локальної продукції Дубівської ОТГ. Поспілкувалася з майстринею та допомагала їй прикрасити пряник із логотипом «Перший кабельний» і наша Яна Тимчук. Вони дуже красиві і смачні. Більше 1000 пряників за власним рецептом вже створила педагог Ярослава Горничар. Зараз приділяє багато уваги улюбленому хобі – випіканню крафтових смаколиків. Майстриню надихнули рідні сини Дмитро та Валерій, адже спочатку намагалися вгодити їм. Рецепт, який я знайшла в інтернеті, трохи мені не підходив, я його вирішила собі удосконалити. Як кажуть, в кожній господині є свій рецепт борщу, так в мене свій рецепт пряничка є. Розтопити мед, сироп та цукор на середньому вогні, поки маса ще не забарвилася у золотистий колір, поступово додати масло. Опісля дати спокій, аби застигло, тоді додати яйце та борошно, не забувши й про спеції, імбир, корицю та мускатний горіх. Зараз тісто вже готове, замісили. Ставимо в кульочок і в холодильник мінімум на 12 годин. Воно повинно там відлежатись. Коли тісто за унікальним рецептом готове на 100%, продавлюємо його у форми. Потім ставимо запікати. Далі ж прикрашати – тут вже справа фантазії. Ми теж спробували доповнити пряники логотипом нашого телеканалу. Використовує собі ж густа глазурь, контурна, так називають. Вона не розтікається, так?
поштучні пряники з зображенням героїв із різних комп'ютерних ігор і портретів іменинників та цілі пряникові будиночки, що тільки не виготовляє Ярослава власними руками. Якщо раніше створювала лише для родини та знайомих, то зараз її смачні вироби мандрують і до інших областей. Майстриня виготовила й пряник Дубівська ОТГ, який увійшов у локальний кошик крафтової продукції. Таким було останнє повідомлення випуску. Бажаю вам гарного продовження тижня і хороших новин. До зустрічі!